Привіт, це Петро Шевченко, журналіст МВБ Бізнес. Сьогодні говоримо про одну з найгучніших справ України – позов Суркіса проти Порошенко та Гонтаревої. Один із братів Суркісів, Ігор, а також шестеро пов'язаних з ним офшорних компаній подали позов у Високий суд Лондона проти Порошенка і Валерії Гонтаревої, які, ймовірно, пов'язані з продажем акцій частки 1+1 екс-президенту. Згадка про Валерію Гонтареву, ймовірно, є технічним елементом, щоб подати позов саме у Британії. Сама вона поки ще не бачила тексту позову і не контактувала з Порошенком. У 2016 році суркіси з'ясували, що Порошенко передумав купувати частку плюсів. А після націоналізації Приватбанку у грудні 2016 року, начебто Порошенко вже хотів купити у суркісів 25% плюсів. Не за свої, а за їхні гроші. Ігорю Суркісу належить 24,6% телеканалу. Він володіє акціями каналу разом з братом. Також подейкують, що нібито 8% цієї частки належить їхньому давньому бізнес-партнерові Віктору Медведчуку. Під час націоналізації Приватбанку Нацбанк визнав Суркісів пов'язаними особами з банком, коли той належав Коломойському і Боголюбову. Сім'я Суркісів втратила більше 248,6 мільйонів і 574 тисячі євро в кіпрській філії банку і ще більше 1 мільярда гривень в Україні. Саме ці гроші зараз і вимагають повернути Суркіси у Верховному суді України. Цей суд перенесли з 31 січня тепер на 16 березня. Однак є один важливий збіг. Перед цим стався витік про позов Суркісів до Порошенка в Лондоні в ЗМІ. Ось чому. Суркіси хочуть скасувати визнання їх пов'язаними особами з Коломойським і Приватбанком, аргументуючи незаконність такого рішення тим, що їх 25% частка в телеканалі 1+1 передана в управління в сліпий траст, а отже, вони не є власниками такої частки. Але, якщо вірити даним про суть лондонського позову Ігоря Суркіса до Порошенка, то їхній аргумент про сліпий траст неправдивий. Виходить, вони вводять в оману один із судів в Україні або в Лондоні. Позов було подано до Високого суду Лондона, хоча спершу повідомлялося про лондонський арбітраж. Різниця в тому, що для арбітражного суду потрібно так зване арбітражне застереження, яке може бути тільки в контракті. Тобто виходить, що його не було. Хай там як, але цей судовий процес здатний створити враження про політичну складову націоналізації Приватбанку. І тоді ситуація вигідна Коломойському, який хоче її відмінити. На цьому все. Підписуйтесь на нас у YouTube, Facebook та Telegram. До зустрічі наступного разу.